Палити було насолодою. Принаймні так починається роман Рея Бредбері 451 градус за Фаренгейтом. І навіть якщо ви його не читали, то гарантовано знаєте про що він. Його наводять як моральний урок щоразу, коли йдеться про будь-яке знищення будь-якого мистецтва. Або не знищення, або не тільки мистецтва. Загалом, коли людям щось не подобається, великі шанси почути це ж геть як у 451 градус за Фаренгейтом. Не подобається Достоєвській у шкільній програмі? То що тепер любити Достоєвського це думко злочин? Фемінітиви? Яку ще нову мову вигадають далі? У цьому чудесному новому світі великий брат завжди стежить за вами. А великі антиутопії ХХ століття стали непристойно поширеним замінником аргументів. На всі випадки життя. Про що насправді 451 градус за Фаренгейтом? Чи нормально палити книжки? Чому як моральні повчання для сучасного світу так часто використовують антиутопії, що стосуються проблем минулого? Про це та інше ми поговоримо у цілком іншій локації. Привіт, я Остап Українець, і це твоя підпільна гуманітарка. В першу чергу наша сьогоднішня розмова стосуватиметься антиутопій. Чому їх писали колись? Чому великою трійкою, про яку всі принаймні чули, стали саме ці три романи? Чому недавно популярні підліткові дистопії не варто ставити на одну жанрову полицю з Орвелом чи Гакслі? І для цього треба з'ясувати, що таке антиутопія. В сучасному розумінні це поняття стосується практично будь-якого вигаданого світу, в якому не хочеться жити. В суспільстві чітко виражена сегрегація і класовий поділ це антиутопія. Суспільство гіперіндустріалізоване і майже знищило дику природу це антиутопія. Світ знищений сонячною активністю і епідемією, тому всі, хто вижив, косплеять критські ритуальні жертвопринесення, це теж з якоїсь причини антиутопія. Насправді ж слово антиутопія характеризує не світ, у якому відбуваються події. Тобто світ антиутопії, безперечно, буде паскудним. І ми б не хотіли в ньому жити. Але цього визначення недостатньо. Світ нейроманта також паскудний, і ми також не хотіли би в ньому жити. Проте нейромант це не антиутопія, тому що антиутопія це характеристика жанрової природи тексту, його типових конфліктів і того, про що він оповідає. Аби ліпше зрозуміти природу антиутопії, слід відмотати розповідь до первинного жанру утопії. Першою утопією можна вважати державу Платона це розмова про ідеальну організацію суспільства. Ідеальну з погляду Платона державою мають керувати філософи. А, наприклад, поетам, на думку філософа, там має бути не місце, що іронічно, бо якраз вчителю Платона, Сократу, атенці якось були сказали, що йому не місце в атенах. Та оскільки Сократ був залізно впевнений у своїй правоті, то випив цикути, щоб не йти у вигнання. Тобто, з одного боку, світом Платона явно правили не філософи, і він був переконаний, що даремно. З іншого боку, нелюбов Платона до літератури можна зрозуміти, якщо врахувати, що грецька література дозволяла собі висміювання різних філософій. Найвідоміша зі збережених комедій, Хмари Арістофана, уся є величезною сатирою на академію і на філософію загалом, і на Сократа особисто. Сам Платон відповідав грецькому ідеалу Калос-Кагатос гармонії духу й тіла, і, наскільки нам відомо, використовував свої накачані м'язи як аргумент в дискусіях, в тому сенсі, що стояв і вигравав ними перед опонентом. Як філософія, так і гімнастика говорили про високе. Натомість літераторам, популістам, котрі своєю порожньою балаканиною і писаниною лише баламутять публіку, в ідеальній державі місця немає. І перш ніж розмова про Платона змусить нас розглянути всі утопії, які лише існують, я скажу: стоп! Вже цього єдиного тексту достатньо, аби побачити, як утопія працює. В сучасному світі є певні недоліки. Ми описуємо гіпотетичний світ, у якому ці недоліки ліквідовано. Хіба ж не ідеальний світ у нас виходить? Порадники правителю, такі як мудрість кормака чи державець Мак'явелі, описують необхідні кроки і рішення для ідеального правління. Другою важливою складовою утопії є її зв'язок із Тревелогом. Оскільки за самим визначенням поняття утопія це місце, якого немає, то в домодерних текстах утопіями часто можна назвати подорожі до незвіданих земель, оскільки такі подорожі були джерелом моральних уроків, так само як і нового видовища. Утопія зазвичай знаходиться в екзотичному місці. Потрапити туди нехай можливо, але вкрай складно. Але в середньовічні та ренесансні часи була орієнтація переважно на вічне життя, а не на земне. Тому подорожі до пекла були значно поширенішим способом оповідати про погане, а подорожі до раю про хороше, що там після смерти цікавило людей куди більше ніж яка в них буде ідеальна політична система. Але з розвитком політичної думки, а також тому, що другого пришестя все не було і не було все більше людей починали уявляти собі ідею ідеального світу на землі. Бароко, першим серед мистецьких течій, уявляє земний світ відображенням ідеального небесного. Земний світ при цьому не ідеальний, але ми з вами, освічені люди, маємо прагнути облаштувати його на взірець небесного. На наших землях у ті часи утопічним проєктом фактично було позиціонування Києва як нового Єрусалима. Спроба збудувати реальне з ідеального. Ця ідея оновлення давньої грецької віри до естетичних та світоглядних потреб нового світу відома нам як козацьке бароко. Один із цікавих наслідків його це особливість української церковної архітектури, за якою наші церкви не просто вписували в міську забудову як костели чи православні церкви на Балканах. Наша церковна архітектура практикує обнесення церков окремою огорожею, часто із висаджуванням дерев. Гортус конклузус, латиною закритий сад є бароковою метафорою Божого царства та універсальним символом досконалого міста. Насправді це ще похідна із зороастризму, практика впорядкування світу, приведення його до ідеального божественного стану. Зрештою, в зороастризмі закритий впорядкований сад, що вважався земним втіленням небесної гармонії. Еквівалент українського слова город називався Пайрідеза, звідки й походить «парадиз» – рай у християнській традиції. Поки наші утопії були здебільшого метафізичні, в Англії політично найактивнішій і одній із найбільш демократичних держав свого часу, якщо не рахувати період Кромвеля, створено два тексти, без яких неможливо розуміти антиутопії ХХ століття. Це Утопія Томаса Мора і Левіатан Томаса Гобса. і вони дуже різні. Утопія збудована як тривилок, нібито самому автору цю історію оповідає моряк, що плавав з Америго Веспуччі і бачив за океаном дивовижний острів Утопія. Важливо пам'ятати, в якому світі цей твір написано. На час публікації Колумб лише 25 років як відкрив для європейців Америку. Лише вісім років минуло з моменту загибелі імперії Ацтеків, про котру в тогочасній Європі ходили вкрай різноманітні і переважно дуже неточні чутки. Дух часу в Утопії надзвичайно помітний. Цей острів знаходиться там, де в уявленні читача, і має знаходитись новий незвіданий край за Атлантичним океаном. Населення його було дикунами, поки його не цивілізував великий правитель Утоп. І тепер у державі Утопія є багато великих міст, а всі вони збудовані за схожим принципом, з однаковим плануванням, розбивкою на квартали тощо. Доволі легко запідозрити, що натхнення для урбаністики своєї утопії мор брав із європейських описів Тиночкітлана, столиці Ацтеків. Це було велике і добре сплановане місто, зведене на островах посеред озера. Ацтеки і їхня цивілізація на той час починали захоплювати уяви європейців, тому мор використовує уже відносно знайомі риси досі нового і невідомого народу для опису своїх утопійців для європейського читача того часу. Утопія і тиночтітлан виглядали однаково екзотично. Зрештою, утопія критикує саме ті підходи, що панують у тогочасній Європі. Після публікації трактатів Лютера Томас Мор став на захист короля і церкви. Проте ще в дореформаційні часи мор, щирий християнин, абсолютно не цурався критикувати саму церкву. Ключовою проблемою Європи, через яку правителі нібито не слухають мудрих порад і шкодять своїм державам, на думку Мора, є приватна власність. Ось в Утопії, стверджував він, приватної власності немає. Тому всі там живуть щасливі, носять однаковий одяг, а будинки отримують за жеребкуванням раз на 10 років. Що, мабуть, не дуже й відрізнялось від європейських уявлень про корінних американців. Нагадую, це був період гарячкових пошуків золота по всіх звіданих Америках, помножених на подив від того, що корінне населення дорожить золотом значно менше ніж європейці, і ніхто не розумів, чому. Крім утопічного соціалізму, мор також акцентує на тому, що утопійці, на відміну від жадібних сучасників європейців, справді зважають на інтелектуальний і духовний саморозвиток. Його опис утопії багато в чому подібний на тогочасні уявлення про античне життя в гармонії з природою. А дикуни, що прийшли до цивілізації, і з появою взірцевих державних інститутів, не дуже відрізняється від погляду на давніх греків. Котрі так само прийшли до цивілізації, створивши свою демократію, котру в ті часи сприймали як значно більш утопійну модель, ніж вона була насправді. Друга ранньомодерна складова сучасного буття антиутопії Левіатан Томаса Гоббса. Створена на 100 років пізніше, в часи англійської революції, ця книжка вже пропонує геть інший погляд на політичне буття. Це вже не барокові ідеї про облаштування ідеального світу, як у Мора чи навіть Даніеля Дефо з його метафоричним Робінзоном Крузо. Це твір консерватора, що намагається обґрунтувати хаос громадянської війни та всесторонніх репресій, у яких він живе. Громадянська війна, що закінчилась неуявною ще за кілька років до того, і багато для кого цілком несподіваною стратою короля за, на секундочку, державну зраду, вимагала переосмислити багато речей. Англійська революція засвідчила, що король не є держава, він не є втілення влади. Якщо короля можна судити і стратити як людину, то аргумент про божественну природу державної влади не має сенсу. І Гоббс виходив із цих постулатів. На його думку, природним станом людини є дикість війна всіх проти всіх. І якщо ви принаймні в загальних рисах знаєте історію громадянської війни, будь де насправді не обов'язково в Англії, то без проблем зрозумієте, звідки Гоббс бере оцю оптику і твердження про те, що людина людині Вовк. А людина людині Вовк і готова вбити кожного свого брата, бо в світі навколо Гоббса людина людині була вовк. І нерідко буквально вбивала свого брата. Щоб цього не було, стверджує Гоббс, кожен із нас жертвує частиною абсолютної свободи, делегуючи її великому іншому, смертному богу, левіатану або ж просто державі. Держава втілена у символах влади і контролює дотримання суспільної угоди, вічного перемир'я між тваринами, яких ми називаємо людьми. Воля одного правителя має бути обов'язковою для всіх, бо множинна людська воля завжди суперечлива. Левіатан став надзвичайно важливим для дискусії про межі індивідуального становлення сучасного політичного лібералізму. Також Гоббс є одним із основних джерел, що лягли в основу роману «1984», але до цього ми ще дістанемось. Порушена гопсом проблематика дуже помітно актуалізувалася спершу з французькою революцією, а тоді з загальною тенденцією до демократичних повстань у Європі. Станом на 19 століття, європейська культура має вже солідний багаж утопічних проєктів і різних реакцій на них. Нарешті, якраз паралельно із демократичними зрушеннями низів і весною народів, все в тій само Англії. Бо вона була найбільш індустріалізована, тому на початку аргументи стосувались в першу чергу її. Створюється найвідоміша в історії літератури утопія Капітал Карла Маркса. На цьому місці, перш ніж переходити до власне відомих нам антиутопій ХХ століття, треба зробити один проміжний висновок. Утопія як жанр не є частиною красного письменства. Вона може набувати вигляду художнього твору як працює морова утопія. Але за природою своєю утопія завжди політичний трактат, де на першому місці не глибина персонажів чи сюжет, а виключно панорама світу, котрий може і не досконалий, але певно, що ліпший за той, який маємо зараз. 19 століття ця буцімто вершина раціональності і наукової думки подарувала нам відразу низку утопічних проєктів, далі розвинених уже в 20 столітті. І Якщо ви думаєте, що після розвалу СРСР ми нарешті відкараскались від спроб жити в утопії, помиляєтесь: ліберальна демократія по суті своєї теж є утопічною, просто ми живемо в її практичній реалізації. Найбільший плюс ліберальної демократії в тому, що вона рідкісно не передбачає фізичну ліквідацію або вигнання незгодних, наприклад, поетів для досягнення свого ідеального стану. Прото антиутопією можна назвати Плавуче місто Жуля Верна, критику концепції європейського концерту. Концепцію було запроваджено як утопічну систему стримувань і противаг для підтримування миру в Європі у постнаполеонівську добу. Це була одна з багатьох, дуже багатьох передумов до політичної ідеї ЄС. І, хоч у золоті часи жуля Верна до Першої світової залишалося ще трохи часу, система вже явно давала тріщини. Плавуче місто це величезний корабель, заселений людьми з усіх усюд. Проте приклад цього корабля бере за взірець Вавилон, а не Небесний Єрусалим, як раніше. Люди на кораблі не досягають порозуміння, і він розламується. Але переважно, коли ми говоримо про антиутопії, ми маємо на увазі створені у 20-му столітті сатиризації утопічних моделей, які пробували імплементувати насправді. За своєю жанровою природою антиутопія нічим не відрізняється від утопії, окрім єдиного фактору: головний герой або групка героїв у тексті повинні поділяти, хоч до певної міри, оптику читача. Антиутопія бере утопічний устрій, гармонійне суспільство, котре всі всередині сприймають як ідеальне, ну або нам кажуть, що всі всередині сприймають його як ідеальне, і пропонує нам оптику дисидента. Демонструючи у цій особі, як справжня жива людина з близьким до нашого мислення, а не зразковий теоретичний бовванчик, житиме у такому світі. Другорядні персонажі антиутопій, як правило, є зразковими головними героями своїх утопій. І якщо ви читали хоч одну з великих антиутопій, то знаєте, що дисидентам у цих утопічних системах ведеться не дуже. Просто тому, що їхній сторонній критичний погляд підважує доладність і доцільність світу навколо антиутопії є літературним твором, оскільки оскільки критика вимагає деконструкції. Зіткнення утопії з реальністю потребує особистої історії, бо всі утопії за означенням колективістські. Вони передбачають спільність мислення і поведінки. Так скажімо, критикою радянської системи є роман Замятіна Ми. Роман пронизаний тогочасною індустріальною естетикою, замилуванням машинерією і прогресом. Роман стилістично надзвичайно подібний до раннього, ще цілком епічного, за предметом і способом зображення соцреалізму. Повна механізованість суспільства роману, відмова від імен і соціальних стосунків насправді дуже відповідають ідеям раннього утопічного комунізму. Я нагадую, що роман було створено 1920 року, тобто він є скоріше деконструкцією декларованих комуністичних ідеалів, ніж критикою вже встановленого режиму. Саме в замятіна поступово формується типово циклічна природа антиутопії. Спершу герой є частиною утопічного світу тексту, тобто він сприймає світ як досконалий, або прикидається, що сприймає світ як досконалий. Потім, через незвичайну подію, він змінює оптику, або принаймні намагається змінити оптику. І переважно цю зміну оптики провокує закоханість у колективістському заозначенням світі саме індивідуальні почуття і страждання є джерелом людського, протиставленим державному. Герой у різні способи досліджує ці нові почуття, аж поки його не розлучають з об'єктом прагнень і штучно повертають до попереднього стану блаженства. Герой має стати подібним до нас, аби деконструювати систему зсередини і бути зламаним, оскільки левіатан сильніший за індивіда. Антиутопія це утопія очима дисидента. І чи не тому важливо пам'ятати, що найвідоміша антиутопія 1984 не стосується СРСР. Основним зв'язком із радянською дійсністю там є використання запровадженої замятіном сюжетної матриці. Проте сюжет роману, народжений похмурою реальністю поруйнованої і зубожілої Британії, котра з руїни Другої світової перейшла зразу до Холодної війни. Тому що Океанія завжди воювала з Євразією, знаєте. 1984 є утопічним поглядом на Гобса з його левіатаном значно більше ніж на СРСР. Для критики останнього Ворвела був колгосп тварин. Натомість ідеї Гобса про універсальність війни і природність людської ворожнечі одержують мало не пародійне вираження в описах п'яти хвилинок ненависти і в цілому інфопростору під контролем Ангсоцу. Жорстокість і ворожість у нього не є частиною людської природи. А частиною зусиль держави, спрямованих на самопідтримування внутрішнього ладу, це сама держава робить людей ворожими до інших спільнот через засоби масової інформації і пропаганду. Орвел був журналістом. Зокрема, він працював над воєнною цензурою в Британії, тому дуже добре володів матеріалом. Роман написаний у 1948 році всього за кілька років по війні, в період великої повоєнної бідності. Орвел дуже добре володів матеріалом, але своїм, англійським, а не радянським. І писав він на своєму матеріалі. Старший брат як метафора у тексті мало чим відрізняється від Левіатана, безликого і безособового великого іншого, котрому ми жертвуємо власну свободу в обмін на захист від неминучого знищення, про яке нам розповідає все той самий Левіатан. Зрештою, радикальний перегляд присутньої в антиутопіях ХХ століття неможливості бунту пропонує графічний роман Алана Мура В. «Ве означає Вендета. Якщо класичні антиутопії розповідають про марноту індивідуального зусилля, Мур пише про трансформацію індивідуального в символічне. Бо символ кожен може використовувати як індивідуальний орієнтир. В Орвела жоден індивідуальний бунт не може породити систему, здатну опиратися чи протидіяти великому іншому. В Мура сама здатність протидіяти уже постає новою самодостатньою системою. Графічний роман Мура описує індивідуальну відмову від утопії як необхідний ґрунт для виникнення справжнього соціального договору. І Роман Орвела. І Роман Мура прочитують гопсівського левіатана як діалектичну перепону соціальному договору, а не його результат. Держава у них є організмом, що позбавляє людей права чинити як індивіди. Але погляньмо на іншу британську антиутопію, впливи котрої в Бредбері куди помітніші. Чудесний світ новий Олдоса Гакслі опубліковано 1932 року. Пік міжвоєння, розруха Першої світової проминула, епоха джазу відгриміла, Європа, слідом за США, саме потерпає від світової фінансової кризи. Світ, який описує Роман Гакслі, відрізняється від стандартних утопій і антиутопій, дія котрих традиційно розгортається десь в іншому світі, або на далекому острові, або в цілком вигаданих декораціях. Гакслі пише експліцитно про наш з вами світ. Антиутопія цього всесвіту в сатирі на міжвоєнне споживацьке суспільство і глобалізацію, відносну закритість соціальних ліфтів у міжвоєнному соціуму та в потужній кризі, що зруйнувала оптимізм 20-х. Утопічність світу Гакслі не в тому, що він пропонує умоглядну політичну модель, як у всіх попередніх текстах. Він бере фактичну, сучасну йому модель, типову формулу щастя, і доводить її до цілковитого абсурду. Роман сповнений алюзіями на реальних людей із власними інформаційними шлейфами, так що саме визначення його як антиутопії можна ставити під сумнів. Подібно ж у нашому основному пацієнті, Романі Бредбері, дія відбувається в світі цілком реальному. Проте тут природа утопії дещо складніша за просте споживацтво і кризу. Утопією Бредбері є американська мрія в цілому. Взагалі цікаво, що два найвідоміші тексти, які американську мрію деконструюють, це 451 градус за Фаренгейтом, і страхи відразу в Лас-Вегасі. В них значно більше спільного, ніж можна подумати. Так от, коротко. Про що Фаренгейт? По-перше, про світ, у якому читати книжки заборонено, а самі книжки спалюють. Існує окрема пожежна служба, яка саме цим і займається. Також у цьому світі велика відмінність від типових антиутопій існує. Мистецтво? Чи принаймні існують медіапродукти? Просто не книжки. В центрі сюжету пожежник, що поступово відкриває для себе принадність книжок, які він спалює, але наразі важливим буде не сюжет. Наразі варто поставити питання, що саме в американському суспільстві того часу, який вимір повоєнної споживацької утопії спровокував настільки вузький фокус для антиутопічної деконструкції? Чому саме знищення книжок? Для початку відзначимо, що Бредбері до теми насильства проти мистецтва звертався не раз. За рік до Фаренгейта вийшло оповідання усмішка про постядерний світ, де з розваг залишилось тільки знищення артефактів старої доби. Ми легко можемо припустити, що дія Фаренгейта відбувається в тому самому світі просто до війни. А далі трохи відволічемось на те, що історія заборони специфічно книжок з-поміж усіх видів мистецтва значно довша ніж ми можемо думати. Звісно, спроби знищення чи заборони мистецтва, яке вважалося неприйнятним з політичної, етичної, релігійної чи іншої причини, з'явилися приблизно через 5 хвилин після появи першого мистецького твору. Просто повірте мені на слово і не перевіряйте це твердження. Так, от, найдавніша зі справді масштабних чисток, це, мабуть, знищення згадок про Амона та інших богів за правління аменхотепа IV Ехнатона, що намагався встановити культ сонячного диска Атона. Але це було давно, і більшість із вас, мабуть, уже не пам'ятають ці події. Та до самої модерної доби релігія була, мабуть, основною причиною боротьби з мистецтвом. Причому тут мова не лише про такі чудові сторінки історії, як діяльність Савонароли у Флоренції чи велика кастрація у Ватикані. Офіційна релігія теж бувала під ударом як недостатньо побожна. Іконоборство у Візантії тривало практично століття і коштувало життя незліченним творам мистецтва. Завдяки пуританській політиці, вже згаданого Кромбеля і загальним обмеженням реформації, музика і театр в Англії зазнали потужного удару. Це дуже збіднило класичну англійську музику, а барокова драматургія була практично забута на добре століття. Та нас цікавить одна дуже конкретна чистка. Вона почалась 1559 року і формально закінчилась 1966 року, а неформально триває досі. Йдеться про сумнозвісний індекс заборонених книг, публікований католицькою церквою. Індекс витримав 32 видання. Останній список вийшов. 1948 року існувало правило, згідно з яким будь-яка книжка, що критикує чи засуджує будь-які засади католицької віри, заборонена за фактом. Оскільки це відео критикує і засуджує насильство проти мистецтва та індекс як явище, воно самим фактом свого існування заборонене до перегляду католицькою церквою. Якщо ви католик, вимкніть негайно. Так от. Оскільки цей принцип означає, що Ніцше, як і Маркс з католицькою церквою, були заборонені вже за факт свого існування, постає питання: а кого ж забороняла решта списку? Наприклад, всю західну філософію. Спіноза заборонений, Кант заборонений, Конт, так, це інше прізвище і так заборонений, Юм заборонений, вже згаданий Гоббс? звісно, що заборонений. Заборонене практично все просвітництво від Лока до Вольтера. І навіть Едвард Гібон, автор занепаду і краху Римської імперії, був заборонений. Виберіть навмання європейського класика, що жив між 17 і дев'ятнадцятим століттям. Великі шанси, що він в цьому індексі. Це означало, що в католицьких країнах книжки, які були внесені до індексу, майже неможливо було відкрито купити. Неможливо було знайти у книгозбірнях чи навчальних закладах. За зберігання можна було отримати проблеми не лише з церквою, а й зі світською владою. Церква утруднювала доступ до них у всі можливі способи. Іноді, коли хтось прокидався з особливим зарядом фанатизму, книжки просто спалювали. До речі, про спалення неугодних книжок. Знаєте, якої книжки в індексі ніколи не було? Майнкамф. Бо вона, як знаємо з історії, католицькій вірі не суперечила. Антимистецький патос антиутопій відбиває антимистецьку політику утопічних проєктів свого часу. Переслідування дегенеративного мистецтва в нацистській Німеччині і буржуазного мистецтва в СРСР, активізація звинувачень митців у деградації публіки ставали природною частиною утопій ХХ століття, бо були функціональною частиною такого популярного тоді утопічного популізму. Але існував ще один потужний гравець на ниві знищення мистецьких творів. І саме його описує Рей Бредбері. Ми доволі часто недооцінюємо, наскільки консервативніше деякі концепти, зокрема сексуальність і страшне, сприймають у США. І наскільки консервативніше масове орієнтоване на американську модель мистецтво, змушує нас забувати, що існував і досі існує розрив між темами, на які в нашому суспільстві вважається прийнятним говорити. За 14 років до Фаренгейта вийшов класичний роман Грона гніву. Не дуже й епатажний за мірками європейського реалізму. І він викликав величезне обурення в певних колах, включно зі спалюванням книжок. Якщо ви його не читали, роман блискуче написаний, надзвичайно важкий, і в процесі читання змушує вас ненавидіти всі щаблі американської міжвоєнної влади. Автора звинувачували в комуністичних поглядах, тому що описувати нестерпні умови життя як нестерпні в тогочасних категоріях рахувалося за комунізм. А в СРСР те саме про СРСР було буржуазним націоналізмом. А сьогодні, наприклад, це лівацтво. А кількасот років тому це була єресь. А насправді це завжди незгода з певним порядком речей, котру наділені владою намагаються вимащувати багном заради підтримки статусу КВО. Тоді за два роки до Фаренгейта вийшов іще один легендарний сьогодні, і я ніколи не зрозумію, чому роман ловець у житті Джерома Селінджера. Книжку не те, щоб намагалися забороняти персе, проте ставились до неї як до внесеної в індекс. Її не допускали і вилучали зі шкіл та бібліотек. Зрештою, ловець у житті був найцензурованішою книжкою в Америці свого часу, і деяких вчителів навіть звільняли за те, що вони включали її до шкільної програми. Серед причин, які наводили, звісно, комунізм. І взагалі, варто сказати про комунізм. Якщо в СРСР забороняли, прогнили буржуазне мистецтво, то у США під приціл потрапляло мистецтво комуністичне. І не зрозумійте неправильно, йдеться не лише про цілком логічну заборону пропаганди комунізму, йдеться про те, що комунізм у США був таким само фольклорним демоном, як буржуазний націоналізм в СРСР. Ним просто називали все, що не подобалось. Ном є комуніст. В Америці доби маккартизму мистецтво могли назвати комуністичним за, скажімо, надмірну відвертість чи недостатнє просування консервативних християнських цінностей. Джозеф Маккарті виступив з промовою про комуністів, що проникли до держапарату. І з цього моменту, паралельно з переслідуванням комуністичної партії, під роздачу потрапили коректно буде сказати всі. Створена Маккарті, моральна паніка потужно вплинула на американське суспільство і на мистецтво, зокрема. Телебачення в цей час набуває популярності, розвивається кіно, але на екранах панує свій кодекс моралі, виходити за який практично неможливо. Існує неформальна цензура на те, що можна зображати на екрані, і ця цензура настільки пуританська, що в телешоу подружні пари спали в різних ліжках, аби не викликати в молодих глядачів гріховні думки. Паралельно з цим переслідують і вилучають з бібліотек книжки, які її описують так само погані речі. Не існує цензури на створення цих книжок, але існує цензура на розповсюдження. Книжки з бібліотек вилучають за небезпечні ідеї, які вони несуть. Всі небезпечні ідеї Парасолькова називали комунізмом, так само як свого часу в католицькій церкві Єресю. Ніби саме ці книжки розколюють суспільство, навівають людям погані думки і заважають нам усім бути щасливими як один. Бредбері зводить свою реальність в абсолют. Фаренгейт пропонує нам концентрацію страхів і гріхів доби, коли його було створено. Але всі ці страхи і практики боротьби з ними реальні. Бредбері не вигадує жоден з них. Фаренгейт оповідає про знищення мистецтва, бо це назва книжки, це те, що робить головний герой тощо. Але надзвичайно важливим тлом для цього знищення є людська байдужість. Не тоталітарна система, хоч герої роману і почуваються безсилими змінити її самотужки, небажання людей цікавитись тим, що у них відбирають, шок і неприйняття, втеча у надспрощений, ідеологічно вивірений світ медіаринку від небезпечної літератури ось важлива субдомінанта в тексті, чи не ключова у стосунках головного героя з дружиною. Бредбері, на відміну від сатирика Гакслі та журналіста Орвела, котрий сам називав свій роман так само сатирою, був послідовно фантастом. Це була його царина. Якщо сатира мала історично великий авторитет і ще з часів Джонатана Свіфта була практично визнаним інструментом антиутопії, а журналістика давала глибокі і фахове розуміння пропаганди, наукова фантастика вважалась жанром новим. Несерйозним, неважливим і часто деструктивним для молодого покоління. Наукова фантастика страждала від боротьби з комунізмом так само сильно, як фентезі від боротьби із сатанізмом. І якби не те щоб на рівному місці. Тогочасна класика наукової фантастики дуже, дуже великою мірою комуністична, прокомуністична чи принаймні антикапіталістична. Що там? Найпопулярніший американський науково-фантастичний серіал практично розповідає нам про звитяжний галактичний комунізм. І саме цей сентимент боротьби з фантазією і новими ідеями задля вже встановленого суспільного спокою лежить в основі роману 451 градус за Фаренгейтом. Не думка про неприпустимість утилізації трудов Лєніна, стенограм з'їздів ЦК КПРС чи неактуальних сьогодні совкових соціалістичних видань. Мовою роману Бредбері пожежниками в українських реаліях радше можна назвати кабінет табачника з його підходами до системи освіти і того, що треба читати, аби не розхитувати човен небезпечними ідеями. Я вважаю Фаренгейта важливим романом, бо по ньому гадаю, можна провести вододіл між модерною і постмодерною антиутопією. Модерна антиутопія працює як антитеза до певного утопічного уявлення, котрих не бракувало в ХХ столітті. Ми в загальних рисах обговорили так звані великі антиутопії, і всі вони критикують різні спроби створити гармонійне суспільство. Від комунізму до капіталізму на всьому спектрі не існує політичної теорії, для якої неможливо створити антиутопію. Можна сформулювати таке правило. Умоглядне бездоганне втілення політичної ідеї відноситься до сатири на це втілення як утопія до антиутопії. Постмодерна антиутопія таких обмежень не потребує. Постмодерна антиутопія не вимагає позірно гармонійного суспільства, бо постмодерна антиутопія не ґрунтується на політичній антитезі. Вона від початку не сприймає утопію серйозно. А висловлює скоріше просто фрустрацію від безпосереднього буття через метафору. Вона може використовувати її як інструмент, але не конче потребує цього робити. І тим паче не має будувати на цьому всю ідентичність тексту. Ви майже напевне знаєте, і є великі шанси, що не любите такий сучасний жанр, як підліткова антиутопія. Суть її в тому, що є світ безславно зруйнований чи жахливо організований клятими дорослими. І є підростаюче покоління, котре потрапляє у цей нестворений для них світ, а тому має змінити його на краще під себе. По-перше, моє покоління чуло стислий виклад цієї антиутопії щоразу, коли ставалося щось погане. Нам уже пізно щось змінювати, а от ваше покоління. Постмодерна антиутопія, як правило, не критикує політику, динаміку влади чи інструменти впливу. Вона навіть не обов'язково цікавиться цими питаннями. В її основі лежить радше поняття справедливости, а також деонтології, тобто належної поведінки індивіда, і гуманізму проти разюче несправедливого, неморального і негуманного реального світу. І я зараз не про вигадані світи постмодерних антиутопій, а про наш із вами. Можливо, саме це настільки часто відштовхує людей від постмодерних антиутопій. Декорації цих історій часто нефункціональні, вони відділені від закладеної в сюжет сатиричної складової, і навіть сатира є не обов'язковим елементом. Постмодерна утопія на диво більш агонічна, вона значно більше вірить в індивідуальне зусилля і змагання з системою. І саме тому постмодерна антиутопія, особливо у її типовому сучасному вигляді, жанрово має дуже мало спільного з текстами раніших часів. Сьогодні найближчим до модерної антиутопії, мабуть, буде роман Оповідь служниці Маргарет Етвуд. Як правило, радикальна відмінність гендерних взаємин від реальних в антиутопіях є елементом фантастичного, консервативність гендерних взаємин є елементом антиутопічного, але не тут. Оповідь служниці збудована на практично відсутній раніше оптиці гендерної утопії, котра своєю чергою спирається уже на сучасні тренди консервативного християнства і телеєвангелізму у США, які там особливо помітні в останні десятиліття. Модерна антиутопія досі можлива, просто значно менше людей нині всерйоз сприйматимуть утопічні проєкти. Мабуть, сьогодні антиутопію доцільніше розглядати як інструмент. Спосіб обговорення певних політичних тем, аніж неодмінно самостійний жанр. На практиці це вже відбувається. Ми все так само називаємо світ, у якому просто не хотіли б жити, антиутопічним. Утопія описує статус кво. Антиутопія його порушує. Якщо нас не влаштовує описаний статус-кво, отже, з нашої оптики світ буде антиутопічний. Наостанок я хочу розглянути два приклади. Ці твори не визначають як антиутопії, їх не називають антиутопіями. Проте саме вони, як на мене, пропонують дуже добрий сучасний підсумок жанру. Ергопроксі, аніме в жанрі кіберпанк, екологічна катастрофа, міста куполи, тотальний контроль за мешканцями заради підтримування балансу, зразкові декорації антиутопії. Ось лише ергопроксі в цьому сенсі зразково нігілістичний твір. Там не існує утопії. Населення міста нібито вважає його раєм. Аніме редукує типове для антиутопії питання свободи волі та вибору. Кожна особа належить до спільноти через виконання свого функціонального обов'язку, який називають резон детре сенс буття. Цей світ практично закритий для екзистенції. Він порожній. Розчарування в наявному не може запропонувати нам нічого кращого, бо у світі немає будівельних матеріалів для створення нового. Трата заданого від початку сенсу буття тут дорівнює дезінтеграції особистості. Втіха від доступного життя в ергопроксі, це захисний механізм, тоненька плівочка, що відділяє світ живих від небуття, як величезний купол над містом. Це був практично спойлер, тому про те, як одне з найкращих аніме в історії досліджує стосунки людини з Богом і Бога з буттям, дивіться в самому аніме. Для нас важливо, що ерго пропонує розвиток ідей антиутопії в світі, у якому деконструкція стала звичайним поняттям. Завдяки жаку Деріда, поняття деконструкція в усій своїй прекрасній неконкретності увійшло в науковий дискурс. І позначає воно в Деріда приблизно те, що кожна антиутопія робить з відповідною їй утопією. Проте, коли деконструкція перетворюється на метод читання. Сам наш світ перетворюється на антиутопію, він розпадається на окремі підтримані мета наративами екосистеми, поза межами яких лише порожнече буття, від якої вони нас захищають. Всяке мистецтво, всяка культурна діяльність для деріда, це лише форма, якої набуває ніщо, ховаючись від нашого погляду. Що цікаво, Деріда один із аватарів анонімного правителя цього світу, його великого іншого, що диктує той самий Резон Детер. Крім нього, аватари представляють також Берклі, гусерля і Лакана. До певної міри аніме змальовує конфлікт між емоційністю, справжньою пластичною ідентичністю і тут буттям, яке реалізується в бажаннях і діях. Та відстороненою, не раз практично, до соціопатії, аналітичною філософією, схоластичним аналізом людських дій і бездіяльностей. Людське буття набуває сенсу лише у непродиктованій даним від народження етре дії, лише окремо від спроб його схарактеризувати і наділити якимось сенсом ззовні. Утопією тут є не світ, а світогляд. Наскрізна для всесвіту аніме, філософська матриця покликана описати і пояснити все, що людина потребує знати і розуміти. Утопія в цьому аніме, екзистенціалістська відповідь на проблеми буття, заклик знаходити втіху і щастя в тому житті, яке тобі дісталось, як єдиний метод протидії абсурду глобального буття. Її антиутопічна субверсія, свобода волі, здатність домислення і самостійного визначення цінностей. Тобто те, що породжує філософський пошук як такий і може наділяти речі індивідуальними значеннями. Це цікаве знущання з філософії екзистенціалізму, але такою грою з сенсами аніме пропонує нам дистильовану модель динаміки утопія-антиутопія. З одного боку, вичерпна і всеохопна теоретична модель життя, рецепт сенсу. З іншого боку, персональна оптика і досвід, примирення з крихкістю і плинністю сенсів, і вічний конфлікт між двома за право першості. Ергопроксі насичене критикою аналітичної філософії, діалогом з нею, а ще гностицизмом. Але це вже в сторону містичних практик пізнання абсолюту, і трохи виходить за межі цього відео. Та сама лише розмова про політику і філософію в ергопроксі легко може зайняти кілька годин, але не в цьому відео. І, мабуть, не на цьому каналі. Останній текст, про який ми сьогодні поговоримо, роман Девіда Мітчела Хмарний Атлас. Якщо ви його читали або бачили фільм, то знаєте, що одне з сюжетних кілець, Закленсон Сонмі-451 451 є практично чистою модерною антиутопією за своєю структурою. Це світ, у якому некваліфікованих робітників фабрикантів вирощують в маткобаках і переробляють на їжу для себе самих. Світ, у якому нижчі верстви живуть у злиднях, позбавлені роботи через фабрикантів, давнє мистецтво заборонене за шкідливі ідеї, та вже порядковий номер головної героїні 451 натякає, що ця частина перегукується зі звісними вам антиутопіями. Мітчелл, в певному сенсі рафінує весь літературний досвід на цю тему, вибудовує свою альтернативну Корею, що перетворилась на корпократію під керівництвом Чучхе. Частина збудована як діалог між засудженою до страти фабриканткою, це оптика іншого, що підважує утопію системи, і архівістом, що записує її свідчення. Це бюрократична функціональна оптика системи, на якій ми і споглядаємо появу тріщин в цій утопічній споживацькій концепції. Частина збудована як зіткнення двох оптик, наділеної владою та пригнобленої у найчастішому вигляді. Проте, хмарний атлас цікавий не цією частиною, а тим, що в усіх шести, які відбуваються в різні часи та написані в різних жанрах, теми перегукуються. Насправді кожна частина використовує різні матеріали, щоб розповісти схожу історію однакового конфлікту, ідеальний фасад системи, котра бездоганно працює в оптиці наділених владою її частин. І субверсивна оптика іншого в цьому світі, людини в різні способи поставленої поза поняттям загального блага. Тревелог, епістолярний роман, художній репортаж, мемуар, інтерв'ю та усна оповідь разом використовують наративну матрицю антиутопії. Або радше ця антиутопія використовує більш універсальну матрицю про динаміки влади, що й ілюструє Мітчелл. Ієрархічні системи універсальні. Власне, вони повсюдні. Уникнути ієрархічних систем неможливо, навіть якщо до них не належати. Тоді ви просто найнижчий щабель для тих, хто до них належить. Це універсалія людської поведінки. Складна філософська модель, що пояснює світоустрій, також універсальна. Кожна філософська система, що визначає соціум, є утопією наділених владою і антиутопією упосліджених. Така ідея роману Хмарний Атлас. Антиутопія це не попередження про майбутнє. Антиутопія це узагальнення тривог від І як загалом будь-які тексти про майбутнє. Просто антиутопія містить одну важливу компоненту, що різнить її з рештою фантастики: вічний сумнів у можливості остаточного блага. В основі кожної антиутопії лежить недосяжність універсального порозуміння, недосяжність загального щастя. В основі антиутопії завжди лежить неспроможність рецепту, який вирішить усі наші проблеми. Цитуючи Ференгейта людині, що розпалює піч Томиком Горького, ви не стаєте на бік Бредбері в цьому питанні. Бачите, Бредбері, хоч не висловлює віру в індивідуальну боротьбу, не вважав псевдоутопію непорушною. В його романі ядерна війна стає кінцем світу цензури і приносить новий час, де мистецтво зможе існувати самостійно і вільно, де можна буде позбутись того, що нав'язане пропагандою. В нашій реальності такої війни не сталося. Проте Україна відновила незалежність, розпався Радянський Союз, і замовчане та заборонене мистецтво знову змогло повернутися в світ живих, існувати і розвиватись природним шляхом. Всупереч величезній кількості нав'язаних і присилуваних творів, боротьба з котрими викликала опір і скрегіт зубовний, несогірший страху, який відчувають герої Фаренгейта, стикаючись зі справжньою літературою. Фаренгейт не про книжки, він про ієрархії, про те, що ієрархії використовують для домінування і що намагаються ліквідувати як загрозу для себе. Антиутопії завжди про це. А не про ту коробку з російськими книжками, утилізацію яких досі не може пережити хтось в інтернеті.